Як вести діалог та розв'язати конфліктну ситуацію, южненців навчали тренери з Дніпра. 4 квітня у приміщенні колишнього виконкому відбулася зустріч, присвячена темі комунікації. Учасниками тренінгу стали члени ініціативної групи проєкту «Сонце світить всім», волонтери та школярі. Теоретичними та практичними навичками ділилися тренери Асоціації медіаторів України. Захід пройшов за підтримки міжнародної організації з міграції. Подробиці у сюжеті Галини Говди. Неконфліктний тренінг. На один день актова зала старого виконкому перетворилася на тренувальну базу. Моделюючи різноманітні ситуації, учасники заходу практикувалися у комунікації. Відпрацювати набуті навички та дізнатися нового на тренінг прийшли члени ініціативної групи «Сонце світить всім», активні южненці та школярі. Видів дівчинку з великою сумкою, він пропонує їй свою допомогу, спустити сумку на перон. Так це були дії. Ми далі пішли. Он ему предложил сумку спустить и провести к такси. Я думаю, что отчасти это еще зависит от нашей природы, является ли по своей природе конфликтным человек или не конфликтным. Но в целом такие тренинги скорее позволяют увидеть глубину, увидеть айсберг в целом. Не только верхушку айсберга, но в целом всю ситуацию. Навчали южненців вправлятися з емоціями та вести ефективні діалоги тренери Асоціації медіаторів України. С коллегой приехал поделиться своим практическим опытом, каким образом мы в общинах налаживаем диалоговые процессы, эффективную коммуникацию. И будем очень рады, если также и громада Южного им будет откликаться, они также смогут и захотят использовать те практические навыки и подходы в разрешении или конфликтных ситуаций, или сложных ситуаций, с которыми они, возможно, сталкиваются в своей как повседневной жизни, так и профессиональной. Захід відбувся у рамках проєкту «Сонце світить всім» і охопив декілька суміжних тем. Одна з таких – тема професійного вигорання. Під час тренінгу це питання стало актуальним саме для ініціативної групи проєкту. Дуже важливо, особливо в нашій ініціативній групі, вже пройшло більше півроку проєкту. Багато, ви знаєте, наші деякі проблеми, багато є таких заходів, які проводяться чисто на ентузіазмі, так? То не вистачає обладнання, то ще щось. Люди в свій робочий час відпрошуються, чи в вихідний проводять не з сім'єю, а в проєкті. Тому, можливо, вже якраз такий переломний момент, коли треба підтримувати дух команди. От, і на цьому зломному проєкті прийшов час цьому тренінгу. Навчання тривало протягом дня. По завершенню заходу учасники тренінгу отримали сертифікати.